запоріжці. За інформацією Генерального штабу, на запорізькому напрямку йде перегрупування рашистських військ. Разом з тим окупанти продовжують зосереджуватися на утриманні зайнятих рубежів та здійснюють артилерійські обстріли позиції наших українських захисників, практично вздовж усієї лінії зіткнення. Протягом минулої доби ворожі обстріли були зафіксовані в районах населених пунктів Пологівського району та поблизу Кам'янського. Окрім того, противник продовжував атакувати з неба та завдав авіаційних ударів неподалік кількох населених пунктів на Оріхівщині та у Васильівському районі. Також від терористичних дій окупантів знову постраждала цивільна інфраструктура сіл Юрківка і Таврійське Запорізького району. І загалом за минулу добу до поліції надійшло 8 повідомлень про руйнування мирних об'єктів нашого регіону. День за днем рашисти несуть горе на нашу землю та нищать наші міста та села. Але є те, що вони не зможуть знищити ніколи. Це віра в нашу перемогу і впевненість в українських захисниках та захисницях, які гідно тримають стрій та героїчно боронять рідну батьківщину. Обов'язково переможемо! Слава Україні! Героям слава!